хлопець проти держави. Запоріжець підірвав роботу цілого міністерства, а там натомість запросили його працювати. Як кіберзлочинці заробляють на нас гроші? Сьогодні говоримо про віртуальний світ та його закони. Це програма «Грані». Мене звати Аліна Моренко. Вітаю. Фейкова дія. Як молодику вдалося скопіювати роботу Мінцифри? Можна додати будь-яке фото і вписувати будь-яку фамілію для дорожнього. Просто здавати від. Купив у дії підробку, сів у в'язницю. Що загрожує клієнтам фальшивого додатка? Передбачена відповідальність до 6 років позбавлення волі. Ваш телефон може вас зрадити. Як кіберзлочинці вміють домовлятися із технікою та забирати наші гроші? Можуть забрати всі паролі від всіх акаунтів в соціальних мережах чи месенджерах. Сьогодні про інтернет-злочини мені розповідатимуть чоловіки. Вітаю у студії «Граней» Антона Дремліна, IT-спеціаліста, Івана Начовного, заступника голови облдержадміністрації, та Станіслава Ліфлянчика, юриста. Рада вас. Отже, ніхто не думав, що підробити всеукраїнський офіційний додаток «Дія» можливо, але виявилося, що це реально. Що ж сталося? Зараз розкажу. Декілька тижнів тому 21-річний юнак із Запоріжжя скопіював додаток «Дія». Мене особисто ця інформація жахнула, адже оригіналом зараз користуються мільйони українців, і тут з'являється така копія. Незрозуміло, це чим нам загрожує і що взагалі буде з цим юнаком. Мої колеги із новин розбиралися у цій ситуації. Я пропоную зараз подивитися спочатку сюжет, щоб бути в курсі справи. Прошу. Карти пам'яті, які накопичують жорсткі диски, техніка, за допомогою якої ми виготовимо ефективний додаток «Дія». Це фрагмент відео обшуку у квартирі молодого стартапера. 21-річний хлопець із Запорізької області вирішив створити копію застосунку «Дія». Тільки замість документів, зокрема паспорта чи водійського посвідчення, там підробки. Можна додати будь-яке фото і вписувати будь-яку фамілію для дорожнього. Просто создавать вид. Сам сделал дизайн. Приближенный. Приближенный, либо копировал свой оригинал? Приближенный. Продавав хлопець свій додаток у месенджерах за 100 гривень. Рекламував, буцімто застосунок допоможе підліткам купувати алкоголь і цигарки. А згодом додав ще й можливість завантажити фейковий сертифікат про вакцинацію. Наразі правоохоронці вживають заходів для блокування усіх каналів розповсюдження фейкового додатка. Також встановлюються особи, які придбали додаток. Відкрито кримінальне провадження з частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 6 років позбавлення волі. І хоча одного шахрая затримали, в інтернеті таких додатків-двійників розвелося чимало. Будь ласка, третє посилання у пошуковику. На цьому форумі ще один комп'ютерний умілець продавав копію «Дії». Ціни стартували від 20 гривень за доступ на 3 дні. Утім, на початку цього тижня раптом згорнув свою діяльність. Українські власті заінтересувались даним произведенням. Поки к использованию не советую. Знайти копію додатка можна і у месенджері. Достатньо ввести у пошуковий рядок «Фейк Дія». І маємо 3 результати. Функціонал однаковий. Підробляють паспорт, посвідчення водія та ковід-сертифікат. Пишемо одному з цих шахраїв. Доброго дня! Чи можна придбати додаток «Фейк Дія»? Здравствуйте, да. 150 гривень без ковіда, 200 гривень з ковідом. А це точна копія? Да. Ставиться як додаток на телефон? Це буде посилка з вашими даними. Тобто за 200 гривень отримую навіть не додаток, а лише посилання. Це сторінка у браузері, яка скопіює дію. Результат має бути приблизно таким. Пане Іване, хочу почати з вас. Ви представник влади. Як ви ставитеся до того, що офіційний додаток «Дія» скопіювали? Ну, тут треба розуміти, що нічого нового і інноваційного не відбулося. Да, завжди з часів існування інтернету існувала традиція, да, в хакерському середовищі, в інших зацікавлених особах створювати або імітацію якихось офіційних сторінок, або офіційних веб-сайтів, да, або створення не імітації, а фейкових, да, тобто спроб для того, щоб отримати дані користувачів. Тут відбулася саме така ж спроба, просто відтворення візуального фону, візуального бренду. Туди відомого додатку для того, щоб люди, які хочуть скористатися можливістю, да, несанкціонованого там здобуття собі там
на те, що вони не мають права, вони це зробили. Тож треба розуміти, що ця відповідальність повністю полягає на тих людей, які цим користуються. А компрометації офіційного застосунку, офіційних даних не відбулося, і це дуже приємно. Угу. Пане Антоне, ви айтішник. Чули про цю ситуацію? Так, звісно. Можете пролити світло, що взагалі це додаток, чи це може сайт, як взагалі воно працює? Це просто веб-сайт, іконка якого винесена на панель телефона. Все. Это просто веб-сайт, у пользователей, которые платят деньги, есть возможность отредактировать там какие-то данные, изменить свой возраст и с этим сайтом прийти в магазин и, рассчитывая на то, что вас не проверят, просто показать и купить там пиво, сигареты, такое. Але якщо почнуть перевіряти, воно не запрацює, конечно, правильно розумію? Конечно, да. Як гадаєте, хлопець сам зробив такий сайт? Це взагалі легко? Ну, для айтішника, скажімо так. День, може бути, два для студента. Наскільки важко його зробити? От ти сів і треба коди писати, так? Я правильно розумію? Ну, в якійсь степені, да. То есть, якщо ви хочете дати можливість пользователям самим редактувати свою страничку, там паспортні дані, міняти там год, допустим, то це підрозуміває деяке кодування, але, опять же, це день-два для самого неопитного починаючого розробника, може бути 3-4 дня. Тобто, це дуже просто. Це якось спеціальною мовою кодується і пишеться сайт. Я правильно розумію? Що треба взагалі до цього? Є комп'ютер з інтернетом, отак? Так. Що ще потрібно? Заходиш на якийсь сайт, де все це прописано? Ні, чи? Знання. Просто знання того, як це робиться. Це дають на першому курсі, на другому курсі, в будь-якій комп'ютерній академії, в книгах. Тобто, це все є. В принципі, там, з 14 років, ребята, з 12 років можуть вже робити щось подобне. Це просто елементарний веб-сайт, найпростий, зроблений по дизайну, як зроблено Дія. Дякую. Пане Станіславе, хлопець скопіював, йому щось загрожує, взагалі, за якою справою це можна кваліфікувати? Смотрите, ну по той статье, по которой открыли криминальное провадження, там, в принципе, для него не предусмотрена ответственность, потому что он не является субъектом данного правонарушения. Субъект – это тот, кто совершил преступление и на кого распространяется данная статья. Так вот, им может быть то лицо, которое имеет доступ непосредственно в саму систему ДИЕ. Само приложение ДИЕ, в оригинал ДИЕ. И он своими действиями внес изменения определенные в эту ДИЕ или скопировал оттуда какие-то данные и в дальнейшем их использовал, чем нанес определенный вред и чем он, собственно говоря, совершил общественно опасное деяние. В данном случае это, ну, скорее детская шалость или хулиганство. Почему? Потому что дальше его, скажем так, кармана, его рук или рук его друзей, ну, эта вещь не пошла. И тем более, как вот уже было сказано, что, в принципе, как бы это обычный веб-сайт, и при какой-то верификации, проверке, то есть считывании этого кода, то этот код просто никуда не ведет. Это подходит для того, чтобы предъявить его в киоске. Это подходит для того, чтобы показать его охраннику, куда-то пройти. Ну, то есть никакого преступления серьезного не будет, серьезных последствий для общественности не будет. И поэтому, собственно говоря, парню, скорее всего, ничего не грозит. Это, ну, кроме общественного порицания, кроме, возможно, переквалификации на какую-то максимально минимальную статью типа хулиганства по кодексу про административные правопорушения, я думаю, что не более. Ми вже знаємо, що молодика запросили на стажування в Мінцифри. Пане Іване, питання до вас. Як гадаєте, це правильне рішення? Чи, можливо, це таке звучить як заохочення для майбутніх кіберзлочинців? Що вважаєте? Ну, насправді, ми тут треба розуміти, що це дуже визнана практика в усьому світі. Так? І ми всі разом розуміємо, що ми шукаємо таланти крізь. Так? І в нас дуже такий кадровий голод з точки зору професійності і спроможності. Так? Тут на... дуже явний такий показник, коли є людина, яка зацікавлена в чомусь, да, вона має якісь там soft skills, скажімо так, да, і вони можуть бути використані з пользою для суспільства. І тому для Мінцифри це можливість, да, долучити юнака до великої команди там впровадження, да, або ще чогось, де він може реалізувати свій скритий потенціал або амбіційний свій якісь там забаганки для того, щоб працювати на благо держави. Да? І це дуже приємно, тому що ми з вами розуміємо, що професіонали, вони народжуються от саме знизів, да, знизу, і треба їх шукати і залучати до якоїсь роботи. Тому для Мінцифри це можливість показати, що ми відкриті до діалогу. Да? Для юнака це можливість не отримати, да, вирок, да, або якихось там порицання. Він також отримав занадто уваги, да, і зрозумів, що так не треба робити. От. І ми сподіваємося, що це буде гарний приклад для усього нашого покоління, що якщо ви на щось спроможні, да, то, будь ласка, просто покажіть це, да, а не треба виконувати якісь шахрайські дії для того, щоб привернути для себе увагу.
Пане Антоне, питання до вас. Як взагалі можна відстежити ось такі незаконні сайти? От я створила такий сайт, от як уряд може мене вистежити і чи може? Я думаю, так, як вони вислідили по вашим діям. По суті діла, не буває якогось нелегального ПО. То есть нелегального кода или еще что-то. Бывает нелегально приобретенное ПО, да, или нелегальное использование этого ПО. Я не юрист, возможно, юрист там подробнее объяснит. Но сам по себе код нелегальным быть не может. Понимаете? И тот факт, что вы его написали, тоже не является предметом, ну, преследования. За это вас не будет никто преследовать. А уже по вашим действиям, то есть что вы делаете с этим кодом, как вы пользуетесь им, тогда уже по вашим действиям могут вас и искать, и находить. Пане Станіславе, от як уряд може мене вистежити, так? Що мені взагалі за це може загрожувати? Смотрите, ну в даному случае он может поймать его одним из двух способов. Либо поймать на горячем того, кто использует непосредственно то, что он сделал, да, и от него раскрутить ситуацию, то есть где приобрел, сделать контрольную закупку, выйти на человека, который непосредственно продает, понять, кто его делал, и дальше открыть относительно него уголовное производство. Либо вариант второй. Второй – это, ну, непосредственно, собственно говоря, принять заявление от кого-то, от какого-то третьего лица, который стал или же просто очевидцем преступления, или же который стал жертвой этого преступления, ну и обратился в правоохранительные органы, сообщил, где он это все дело видел, и дальше его как бы опять ищут. То есть для того, чтобы привлечь человека к ответственности, его отследить, его незаконное, ну скажем, ну нельзя, да, сказать незаконное ПО, но его вот эта программа, которая была сделана с целью использования в незаконных целях, она должна быть хоть раз использована, то есть она должна где-то засветиться. После этого можно говорить о том, что уже совершено какое-то деяние, и далее можно говорить о каком-то уголовном производстве. Но его перспективы, как бы, это уже вопрос десятый, потому что, во-первых, нужно правильно подобрать статью, то есть правильно квалифицировать преступление, ну и довести его до конца, чтобы действительно все четыре составляющие преступления были в наличии. Пане Іване, на початку програми ви сказали, що ось такі додатки роблять, тому що українці шукають варіанти. Правильно? Підроблені сертифікати. Взагалі, чому ми так робимо? Скажіть, будь ласка, як гадаєте? Ну, мене, як там в колишньому, да, там, людину, яка займалася освітою, да, багато років, і бачила всіх студентів, і оці легкі пошуки шляху для досягнення поставленої мети, да, мене завжди спонукало те, що люди не хочуть робити те, що роблять усі, да? Тобто шукають якісь можливості. Всі розуміють, що вакцинація потрібна, да? Всі розуміють, що це єдине на сьогодні можливе створення колективного імунітету. Да? Але є достатньо можливості доступу іншої інформації, да, яка у людей визиває сумнів. І оцей сумнів породжує кількість людей, які хочуть знайти більш легкий шлях обійти офіційне визнання. Да? І вони шукають можливості створення там імітації, да, там, вакцинації, або створення якихось фейкових вакцин, да, або створення фейкових сертифікатів вакцинації. Це призводить до того, що люди шукають, ну, шукають іншого шляху. Це неправильно, всі розуміють відповідальність за це, що вони беруть на себе відповідальність. Але ж це ж не, ну, це як, знаєте, як боротися з алкоголізмом або з палінням. Да? Тобто ми розуміємо, що це погано, але є люди, які цим користуються. І таким чином світ ділиться на тих, хто вживає і не вживає. Так само і тут. Загальний світ не вживає і робить це як там цивілізований, да, всесвіт. А є люди, які шукають інший шлях і готові це спробувати. Угу. І повернемося до сертифікатів у дії. Мої колеги розібралися, яких є три види у додатку. А для тих, кого нема додатку, хто ще не робив вакцинацію, прошу наступний матеріал. Давайте подивимося та розберемося разом. Має внутрішній зелений і закордонний сертифікати про вакцинацію. Свою першу дозу проти коронавірусу Сергій отримав, щойно відкрилися пункти масових щеплень у місті. А за місяць одержав другу. Тепер у будь-який заклад лише з документом. Перейшов в спортзал, одразу спросили сертифікат. Пред'явили, тільки тоді мене пустили. Також приходилось заходити в магазин спортивної одежди, і там теж сертифікат пригодився. Загалом у додатку «Дія» є три сертифікати – жовтий, зелений та міжнародний.
Жовтий означає, що людина має одне щеплення. Зелений свідчить про те, що пройдено повний курс вакцинації. Саме він дає право в червоній зоні відвідувати ТРЦ, непродовольчі магазини, кафе й інші заклади. А ще є міжнародний сертифікат. Він автоматично з'являється у додатку разом із зеленим. Документ дозволяє українцям подорожувати за кордон. Щоб отримати будь-який електронний сертифікат, спершу треба завантажити застосунок «Дія» та авторизуватись у ньому. У разі, якщо сертифікати не підтягуються у додатку, їх можна роздрукувати через портал «Дія» на комп'ютері. Або можна отримати сертифікат у медзакладі, де працює ваш сімейний лікар. Для цього у реєстратурі треба дізнатися номер кабінету, в якому ви зможете забрати роздрукований документ. Таку паперову довідку видають після завершеного курсу вакцинації, і вона дійсна як за кордоном, так і всередині країни у червоній зоні. Надрукована вона може бути на білому або жовтому аркуші. Коли я дізналася, що в Україні є декілька сайтів, які надають послуги фейкових дій, то я, можу сказати, була трошки здивована. І як відрізнити справжнє це чи фальшивка, ми звернулися до самої Мінцифри, маємо відповідь з Києва. Давайте послухаємо, як же відрізнити. Що найперше, ви можете точно відрізнити фотографії, тому що фотографія там не відповідає вимогам із документів. Якщо, наприклад, навіть ви просто відкрите сканер QR-кодів в Дії і перевірите мій паспорт, то відповідь на ваш телефон прийде із державного демографічного реєстру. Фейкові застосунки там, звісно, на таке не здатні. Іване, наскільки Дія захищений додаток? Чи я можу бути впевнена, що мої дані ніхто не забере, не вкраде та не використає? Тут треба розуміти, дуже зручне питання, кожен раз на нього відповідаємо, то треба розуміти, що Дія насамперед не має ваших даних. Вона забирає ці дані з офіційних реєстрів. Тобто, але ж вона зберігає їх? Тобто це Дія – це можливість громадянина отримати свої офіційні дані, про які вже знає держава. Тобто це просто ваша можливість самим побачити ваші дані. Таким чином ви, коли відкриваєте застосунок Дія, коли формуєте запрос, ви отримуєте ваші ж дані з офіційних реєстрів. Таким чином, якщо б там зловмиснику, да, треба отримати ваші дані, він повинен сформувати їх з вашого телефону, з вашого застосунку, під вашим фейс-контролем, да, з вашим підписом і всім іншим. Таким чином, дуже багато складових частин, які унеможливлюють цю процедуру без вашої присутності. От. І сама Дія не є цим кладізем, да, усіх ваших даних, які зберігають у собі, якщо там вдарити телефон, ви втратите всі ваші дані. Ні, ви зможете їх отримати, тому що ваші дані зберігаються в державних реєстрах, які мають достатній рівень захищеності, що відповідає чинному законодавству. Дякую, що відповіли. Дуже класно розказали, що тобто там не зберігаються мої дані. Це, як знаєте, такий маленький коридор. Хоп, взяла, хоп, дала. Да. І якщо повертатися назад до фейкових додатків, то в нас є коментар експерта з кібербезпеки, чим небезпечне використання ось таких додатків. Давайте послухаємо. По-перше, можуть забрати всі паролі від всіх акаунтів в соціальних мережах чи месенджерах, ну а там вже велика кількість даних, якими можуть скористатися зловмисники. Мінімум – це втрата даних, максимум – це телефон може стати просто там підпоркою для дверей. І ще одна безпека – це тюрма. Хочу, аби ми з вами послухали правоохоронців, що загрожує тим, хто використовує ось такі фейкові сайти та додатки. Прошу. Покупці або користувачі зазначеного додатку також виступають як співучасники кримінального правопорушення та спільно з організатором або виробником даного продукту несуть відповідальність згідно статті 361 Кримінального кодексу України, за якою передбачена відповідальність до 6 років позбавлення волі. Це справді серйозно. В Україні на сьогодні вже відкрито 800 кримінальних проваджень щодо підробки сертифікатів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Ба більше, він закликав усіх звертатися на гарячу лінію, якщо побачили, що хтось ним користується. Давайте ще його послухаємо, що каже з цієї теми. На жаль, деякі українці готові платити за підроблений сертифікат вакцинації, звертаючись до шахраїв та недобросовісних лікарів. Прошу вас повідомляти про подібні факти на гарячу лінію кіберполіції або за номером 102. Бережіть своє життя і не розмінюйте його на підробки.
І в нас є хороша новина. Нам у кіберполіції сказали, що на Дніпропетровщині не знайшли тих, хто або користувався цією фейковою дією, або тих, хто розробляв ось такі схожі додатки. Це класно. Насправді, пане Іване, питання до вас таке. Давайте підсумуємо цей блок. Як гадаєте, ось ситуація з хлопцем із Запоріжжя, можливо, каже, що Україна ще не готова до діджиталізації в глобальному плані? Знаєте, тут зовсім неможливо порівнювати, да, червоне і товсте. Да? Це зовсім різні питання. Просто це ситуація з хлопцем, це просто показали те, що вже існувало. Просто воно у сфері червоної зони, в сфері там епідеміологічної ситуації, в сфері там питання і загальної уваги до вакцинації, просто воно трошки взяло на себе загальної уваги. От. Але завжди існували підробки, завжди є фальсифікації, є в напрямку кібербезпека і от, там, в сфері захисту інформації є цілий розділ, да, про атакам в мережі інтернет, і там є ціла така велика глава, да, яка присвячена, Антон не дасть соврати, да, яка присвячена якраз розробки імітації офіційних там якихось джерел для того, щоб отримати персональні дані користувача. Да, у нас багато, декілька років назад у нас було багато дуже імітації приватбанківської сторінки, да, одного з майбутніх банків, коли люди отримали в браузері JavaScript, який показував імітацію офіційної сторінки Privat24, вводили свій телефон, логін, пароль, да, і ці дані улітали шахраям, які потім за допомогою нього входили в офіційний застосунок і витягували кошти у от таких от людей, які попали в оману. Тобто нічого нового не відбулося. І цифровізація, вона показує якраз увагу до цього питання. І вона потрібна, тому що у людей є запит до цього. Да, от ми дивилися, кожен показує сертифікат в дії, тому що це зручно. Це дуже зручно, ніж носити з собою папірець. Я от був нещодавно в Естонії, да, я з собою возив жовтий роздрукований сертифікат, але за весь тиждень там різні порти, різні готелі, я ніде його не достав. Крізь, за границю, да, за межу, було достатньо показувати електронний застосунок дії. Це було дуже зручно. От настільки зручно, що, ну, от, дякувати Мінцифрі, що нам це вдалося зробити. Дякую. Підробити додаток або скопіювати, або купити фальшивий сертифікат – це особисте бажання, і вони на одній стороні. Але як бути, якщо ти опинився по іншу сторону кіберзлочину, то як захистити свої гаджети та зберегти гроші у наступній частині програми? Антоне, тепер хочу з вами більш детально поговорити. Ви айтішник із 30-річним досвідом. А ще в мене інформація, що ви архітектор Enterprise додатків США. Що це означає? Бо звучить круто. Ну, Enterprise, в основному під Enterprise мається в виду ті приложення, які працюють в корпоративному секторі, або в секторі страхових компаній. Тобто великі приложення для великих корпорацій, які можуть працювати з фінансами, зі страховкою, з банкінгом, з транзакціями і так далі. Тобто ви працювали на США і та й досі працюю. Я два роки працював в качестві Chief Technical Officer в Бостоні, ну і по-прежньому продовжую працювати в США. Таке питання. Чи правда, що будь-який гаджет можна зламати? І не тільки гаджет. Це відноситься взагалі к чому угодно в світі. У мене є планшет. Як його так можна залізти, забрати мої паролі, там, Instagram, Facebook і так далі? Є прості правила, самі прості правила, які будь-який людина може соблюдати. Но первое, что нужно понимать, это большинство взломов в мире и большинство краж как денег, так и личных данных происходило не потому, что программы были плохо защищены. Они происходили из-за человеческого фактора. Человеческий фактор – это 90% потери, 90% риска, и только 10% – это ошибки программного обеспечения. Поэтому самое простое правило – не давайте свое личное устройство никому, во-первых. Во-вторых, поставьте пин, отпечаток пальца или другие способы защиты экрана. В-третьих, не устанавливайте никакие программы. То есть есть в устройствах возможность установить любые программы из интернета, не только из Google Play, например. Не устанавливайте никакие другие программы из интернета. Вот простые вещи, но дополнительными вещами, помимо этого, я бы назвал сейчас это использование вашего телефона, не просто планшета, да, вашего телефона и SMS-коды. У нас вся безопасность страны, и не только у нас, построена на SMS. То есть мы получаем подтверждение при логине в банковскую систему, мы получаем подтверждение при переводе денег. Это все через SMS.
Мировые эксперты безопасности говорят, что это небезопасный способ работы в принципе. Мы идем по нему, потому что он очень простой. На самом деле, большие компании, там, где требуются особо высокие подходы к безопасности, они не используют такой способ авторизации в принципе. У них уже физические носители цифровых подписей и так далее. Поэтому еще один момент. Никогда никому не давайте данные, которые вам приходят по СМС. Ни в разговоре, ни в личном разговоре, ни в телефонном разговоре, кем-либо, когда вам приходит любая информация в виде СМС, не сообщайте ее никому. Ну, за исключением тех простых случаев, когда вы пришли в ресторан и хотите получить там скидку или еще что-нибудь, тогда да. У нас є коментар вашої колеги про найпоширеніші способи злому. Давайте послухаємо, що каже. Одним из самых распространенных способов взлома на данный момент является фишинг. Это когда на вашу почту идет рассылка кричащих сообщений о выигрыше, о закрытии какого-то банковского счета и с дальнейшим вводом данных ваш пароль и логин попадают в руки мошенника. И дальше он его может уже спокойно использовать. Какие цели преследуют мошенники? Это деньги. Дальнейшие действия по взлому могут быть в виде шантажа. Это чтобы человек потом либо опубликовал какое-то опровержение. Як ще діють шахраї? Google нам каже таке. Є шкідливі програми, які викрадають дані, зупиняють роботу комп'ютера. А є психологічні кібератаки, коли тиснуть на психіку людини через маніпуляцію та відчуття страху. А є так звана відмова в обслуговуванні, коли веб-сайт гальмує або не дає працювати. І є ще вірус-вимагач. Це така атака, яка блокує комп'ютер також. І поки ви не сплатите гроші, воно нікуди не дозволить працювати. Станіславе, ви як юрист, ви колись стикалися з IT-справами? Звісно. Наскільки це були масштабні компанії, можливо, чи такі там айтішник подав на когось до суду? То що це були за розміри? Смотрите, ну, те, которые интересуют именно нашу тему, это в основном были связаны с кражей денег со счетов в банке. На сегодняшний день есть очень удобные банкинги различные, и у всяких различных банков они всякие разные. И их наличие, собственно говоря, плюс человеческий фактор, о котором говорил Антон, создает, в принципе, достаточно небезопасную ситуацию для непосредственно владельца самого этого счета банковского и использователя банкинга. Достаточно просто у наивного человека получить данные про входа в его, необходимый для входа в его личный кабинет. Далее им достаточно просто-напросто первое, это увеличить кредитный лимит для того, чтобы деньги можно было списать не только те, которые есть на счету, а еще и в минус. После того, как увеличен кредитный лимит до какого-то определенного максимума, начинается списание денег. Оно, как правило, происходит несколькими частями. Почему? Потому что сейчас до 5000 ограничен расчет между физическими лицами. Так. Да, а поскольку не оплачивается ни услуга, ничего, а делается просто перевод на карту, то он делается некоторым частями. Далее, человек, который находится совершенно в другом городе, в капюшончике, в очках, теперь уже и в маске, подходит к банкомату и обналичивает эти средства. То есть это еще один соучастник во всех этих преступлениях. Как становилось известно, когда разбирали уже уголовные дела, что без сотрудника банка, как правило, это не обходилось. То есть это должен был сотрудник банка, который хотя бы пальчиком укажет на счет, который они, ну, на человека, который его интересует. Да? То есть он должен соответствовать определенным характеристикам, и его счет должен быть таким, на котором возможно открыть кредитный лимит как можно больше. Вот. И далее уже, собственно говоря, технология, по которой они это все дело делают. Доказать в суде, в принципе, откуда берется суд, собственно говоря? Суд берется почему? Потому что у вас теперь кредит в банке. Вы эти деньги не брали, вы за эти деньги ничего не купили, но вы должны банку. И рано или поздно банк обратится в суд с иском о взыскании задолженности. И дальше ваша задача доказывать то обстоятельство, что деньги вы реально не брали, и они не были использованы в ваших целях. Это реально доказать? Реально, и мы выигрывали даже такие дела, но это было мега сложно. Нужно было провести ряд оперативных действий непосредственно в уголовном процессе, потом добиться от следователя разрешения, чтобы приобщить эти материалы к гражданскому делу и уже в дальнейшем, собственно говоря, выиграть дело.
І продовжуючи тему кібератак, я маю добірку найгучніших справ в українській мережі, готова про них розповісти. Кібератаки десятиліття. Українські підприємства неодноразово потерпали від хакерів. У 2015-му росіяни організували два великі напади на енергокомпанії нашої країни. 80 тисяч споживачів залишилися без світла на 6 годин. Наступного року ситуація повторилася. Постраждали 17 підстанцій. А от у 2017-му банки, аеропорти та урядові сайти атакував вірус Петя. На комп'ютери він потрапляв через бухгалтерську програму, ламав системне забезпечення та просив біткоїни за відновлення програм. Тоді, за підрахунками уряду США, Петя завдав збитків на 10 мільярдів доларів. Пане Антоне, давайте поговоримо, як захистити свій от телефон. Ви нам казали, що не можна повідомляти смс, які підходять, не можна давати там своє обличчя, так? Відбитки. Так. Які є ще варіанти? І чи є? Ну, я, в принципі, їх всіх описав. Якщо вже говорити далі і немножко більше, то потрібно бути дуже осторожними з тим, куди ви вводите ваші дані. Часто чоловік, який реєструється на сайтах, он отдает свои данные добровольно, хотя бы свою почту и свой пароль. И очень часто люди используют один и тот же пароль для всех сайтов. Таким образом, имея некий сайт, на котором люди регистрируются, я могу рассчитывать на то, что он будет использовать этот же e-mail и этот же пароль для своей социальной сети. И для банковских программ и так далее, и так далее. Именно поэтому, как упоминали уже, то есть получив доступ к логину и паролю тем или иным способом, злоумышленники уже могут получить доступ к вашей социальной сети или к вашему банковскому счету, но в большинстве случаев вы защищены самим вашим телефоном, где вам приходит смс о логине и подтверждающие коды. Именно поэтому я и упомянул, что берегите их и храните их в тайне, потому что они сейчас защищают вас даже больше, чем обычный логин-пароль. И те прочие средства, о которых я упоминал, они тоже валидны. Не ставьте, блокируйте, никому не давайте. Угу. Питання, яке, мабуть, цікавить багатьох, якщо я видалила історію свого браузера, чи може її хтось підняти, подивитися та позабрати якусь інформацію про мене? Звісно, там як мінімум 6 способів є. А коротенько можете назвати? Да, очень коротко. Во-первых, это всю историю вашу видит ваш системный администратор. Либо администратор той сети, где вы подключены к Wi-Fi. Это раз. Она вся остается на серверах, она вся логируется. Это все видит ваш провайдер. То есть тот, через кого сеть подключена в интернет, в том числе и мобильные операторы. Дальше. Часть вашей истории, безусловно, остается в облаке. Это тоже нужно понимать. И она может оставаться даже не в вашем личном облаке, а в облаке Гугла, например, потому что многие сайты с ним связаны, и тот факт, что вы посетили этот сайт, остается уже в Гугле, не обязательно в вашей истории. Ну и разумеется, если злоумышленники, ну и даже вы когда с Wi-Fi в телефоне идете по улице, подключаетесь к бесплатным ловить сетям, его так? Конечно, телефон постоянно коммуницирует, то есть ваши данные, ваши цифровые следы остаются везде. Ну и, разумеется, если злоумышленники получили доступ к вашей внутренней сети, либо ставят специальное устройство, которое перехватывает все сигналы, которые происходят в сети. Кібератаки на сьогодні – це дуже таке часте явище. Ми звернулися до сайту TechExpert і ось що там знайшли. Прошу на екран. За статистикою американської компанії по розробці програмного забезпечення, щомісяця у світі фіксується, уявіть собі, 5 тисяч кібератак. Це щомісяця. Зокрема, 48% від усіх шкідливих імейл-вкладень – це офісні файли. Також, за їх дослідженнями, один із 36 мобільних пристроїв заражений вірусами – а кожен 13-й пошуковий запит переднаправляє на шкідливе посилання. Іване, питання до вас. Наша обладміністрація захищена від хакерів? Так, нам дуже приємно, навіть з приводу того, що казали раніше, да, з приводу вірусу Петя, у нас наша облдержадміністрація, жодна робоча станція не отримала спроби атаки цього вірусу, тому що, ну, по-перше, все було зроблено грамотно заздалегідь, да, і по-друге, якби працівники вже навчені не відкривати будь-які шкідливі файли, які приходять від пошту. І по-третє, ці шкідливі файли вони не доходять до працівників, тому що вони сідають в гіки на серверах, да, де проходять їх відсіювання у спам. І є спеціальні програмні застосунки, які обмежують втручання в систему ззовні, да, тому що система в облдержадміністрації, як і в інших органах виконавчої влади, вона зроблена згідно вимог, да,
систем технічного захисту інформації, систем захисту автоматизованих систем, там класу першого, другого, третього та іншого. Тобто є спеціальні вимоги, згідно якого працюють всі ці владні системи, да, або провладні системи. І таким чином, якби, якщо слідкувати тим правилам, що казав нас, да, Антон, то можна убезпечити і себе персонально, і так само убезпечити свої робочі комп'ютери, і забезпечити відповідальність зняти з себе, де перекласти її на системних адміністраторів та інших, які вже обмежують ваші права. Да? Тобто ми заздалегідь отримуємо як скарги на те, що ми як системні адміністратори, да? Як системний адміністратор в минулому, обмежуємо права користувачів, але таким самим ми знижуємо вірогідність виникнення якихось таких от, да, зловмисних застосунків або вірусів в нашій системі для того, щоб потім не відбуватися від наслідків її. Да? Про те, що казав Антон. Якщо там вашу статистику там трошки перебрати, то навіть кожен рік, коли формується статистика по вірусам, то всі знають, що там 90% всіх вірусів вони направлені саме на хищення ваших персональних даних. Да, 9% із залишок, да, це просто роблять з вас спам-розсилку. Тобто, що ви просто переадресували ті ж зловмисні повідомлення, які приходять вам. І тільки 1% усіх існуючих вірусів, да, це от саме віруси, які от типу Петя, які блокують систему, віруси-вимагачі там коштів, да, або ще щось. Тобто, навіть антивірусне програмне забезпечення, яке ви можете застосовувати у себе персонально, воно вас на 99% захищає саме від двох. Це в двох напрямків, да? І тільки один, який може насправді заблокувати вашу роботу, або спалити щось, да? Або такі от технічні там унеможливості зробити, це всього лише 1%. І ви саме приймаєте рішення, захищатись від цього чи ні. Угу, дякую. Пане Станіславе, чи є якісь діри в плані IT у нашому законодавстві? На самом деле их достаточно много, и это практически... Давайте коротенько, взагалі, какие масштабы у нас? Смотрите, оно практически вообще не урегулировано. Отношения в плане IT, его практически не существует в действующем законодательстве. Сейчас с появлением ДИА начали хотя бы хоть как-то вспоминать о том, что необходимо предусматривать законодательно еще эти моменты. Теперь еще и плюс, когда начали появляться какие-то проблемы с этим связанные, вот, например, собственно, дали говоря, например, просто говоря, дали огласку этому парню, который написал сайт, и для него не предусмотрено уголовным кодексом никакого наказания. Хороший инфоповод для того, чтобы начать писать закон по этому поводу. Почему? Потому что должна быть уголовная ответственность. Это должно быть нельзя, вообще нельзя. Ну, то есть никаких попыток обмануть вообще кого-то, ну, за счет чего-то. Кроме того, опять-таки, когда происходят ситуации, связанные с банками, с колл-центрами, которые, собственно говоря, тоже направлены на то, чтобы получить ваши личные данные и проникнуть в ваш банк. Снова-таки, мы подбираем какие-то статьи Уголовного кодекса, которые приблизительно похожи на эту деятельность. Но прямых каких-то норм, которые бы четко прописывали, вот были прописаны под современный мир, на сегодняшний день не существует. И ну, мы пока еще находимся законодательно где-то ну, лет так 15, вот если отмотать назад, вот там еще наше законодательство относительно IT находится, если не больше, наверное, да? Побольше. Вот, да, побольше. Да, то же самое, что касается и сферы IT-бизнеса. Ну, тоже он существует просто как обычный бизнес. То есть люди предоставляют услугу, продают какой-то продукт, хотя мы прекрасно понимаем, что это не тот продукт привычный нам, который можно потрогать, который можно вернуть или который можно как-то оценить. То есть нету каких-то прописанных правил, канонов и так далее. На данный момент это все формируется на уровне каких-то традиций, имеет право на существование, однако я думаю, что законодателю нужно об этом хорошо задуматься и начать работать над соответствующими законопроектами. Дякую. І останнє питання до пана Антона. Так. Як гадаєте, що треба зробити Україні, аби забезпечити своє онлайн-життя від кібератак? Ви спросили, може бути, так, вот эта вот ситуація з дією говорить о том, що ми не готові к цифровізації. Я вот скажу наоборот. На самом деле это указывает, что каждый студент, то есть очень много студентов и подростков, они уже и пользуются ДИИ, и могут создавать продукты. Это значит, что наше молодое поколение, и не очень молодое, давно уже готово и идет по пути цифровизации. И как законы, так и непосредственно сам уровень цифровизации отстает от ментальности, которая уже есть у подростков и вообще у взрослых людей. Я вообще добавлю, что Украина одна из самых развитых в области IT. И не просто потому, что у нас хорошие кадры, а еще и потому, что очень много банковских систем, в том числе и мобильные операторы, системы мобильных операторов, да,
они уже на голову выше зарубежных банковских систем, потому что многие банки там, Швейцарии, там, США или Мексики до сих пор работают по старым правилам, когда ты должен туда идти для того, чтобы совершить какие-то транзакции. Понимаете? То есть мы реально вырвались вперед, особенно с Дией. Мы уже, можно сказать, не просто там на несколько лет, а уже скоро, наверное, на поколение. Поэтому мы более чем к этому готовы. И было бы хорошо, если бы и в юридическом поле, и в остальных смежных сферов, как бы украинское законодательство и в целом общество этому соответствовало. Дякую вам. В нас вийшла сьогодні дуже цікава розмова. Я чимало аспектів свого життя переглянула в плані користування своїми гаджетами. Я нагадую, у нас в гранях сьогодні були Антон Древлін, IT-спеціаліст, Іван Начовний, заступник голови обладміністрації, та Станіслав Ліфлянчик, юрист. Дякую вам, що прийшли сьогодні до мене. А ми продовжуємо відкривати нові грані нашого з вами життя. Ми в ефірі щопонеділка, середи та п'ятниці. Вмикайте нас о 19:00. Порушуємо актуальні теми, ставимо гострі запитання, запрошуємо цікавих гостей. Побачимося.